Він знову кращий з найкращих – двір по площі Павлівській, 2, бо увійшов у число переможців щорічного міського конкурсу з благоустрою. Здавалось би, які ще цікавинки тут можна вигадати, але це питання не для голови прибудинкового комітету. Саме його ідеї роблять цей двір неперевершеним. Цього року тут своя родзинка. Не просто нові лави, а 18 тематичних місць для відпочинку з фото знакових пам'яток першої столиці, хоч вивчай історію. А ще зі словами напуття, як то «полюби місто всією душою», що тільки додає натхнення та мотивує і самому долучитися до такої творчої роботи. Тож тутешні мешканці не приховують свого захоплення. Дуже красиво, тут і цвіточки посаджені, і дітки гуляють. И старички выходят, сидят на скамеечках. Такой дворик хорошенький в центре города. У нас очень красивый двор. Я вижу, везде делают как бы, ну, облагораживаться. Но здесь двор самый такой, самый... Мне нравятся больше цветочки. Там еще дом, вот там, и детская площадка, там фонтан. Это феномен, да, скажем, что это феномен. Здесь рай, можно сказать, рай для детей и для взрослых. Отдыхаешь здесь душой и телом. На адресу голови будинкового комітету Григорія Ваксмана, який є натхненником таких надзвичайних перетворень, та робітників комунальних служб, руками яких і створено усю цю красу, тільки слова подяки. Благодаря вам, вот, благодаря всім нам, які здесь трудяться, під вашим умілим руководством, этот двор становится все красивее и красивее. Григорій Ефимович, это вам наш двор, как всегда, первый. Спасибо вам большое. Подяки, почесні грамоти та відзнаки – все це заслужені нагороди за активність і працю задля успішності Харкова. Я на досягнутих останавливатися не буду і буду преодолювати трудності. Зараз заявляю, 11 років перші місця без жалоб. Жалоб у нас во дворі нет. А тепер я хочу поблагодарити районну, городську благоустройство, які займаються, вони багато уділяють увагу. І під такою увагою комунальників усе місто. Перетворення дворів проводиться щороку. За період дії програми з благоустрою прибудинкових територій, за даними Департаменту житлового господарства, встановлено майже 3,5 тисячі дитячих і спортивних майданчиків. Понад 90 тисяч різних елементів благоустрою. Висаджено сотні тисяч квітів і кущів з облаштуванням газонів. Эта программа уже ведется на протяжении многих лет. Инициатором является харьковский городской голова Геннадий Адольфович Кернес. Благодаря этой программе у нас ежегодно сотни дворов приобретают свой новый вид, свой новый облик. Мы ко дню города выходим с красивыми, ухоженными, чистыми дворами, которые будут радовать жителей наших домов. Більш того, як зазначає Роман Нехорошков, програма ще й набирає обертів, розширюючи масштаби. Ми з минулого року ввели таке поняття, як виявлення худших дворів і прийом заявок від жителів на включення цих дворів в плани благоустройства на наступний рік. Тому, якщо ще такі двори у нас є і є такі заявки, ми з удовольствием готові їх приймати через сайт городського совету, через обращення на ім'я харківського городського голови, і будемо ці двори включати в наші плани благоустройства, якщо ще жителі вважають, що там ми не навели порядок. Ми будемо цим обов'язково займатися. Тож благоустрій у місті ведеться системно, бо Харків не здає своїх позицій першості. І так як планів на майбутнє чимало, то і робота попереду колосальна. Анжела Сушко, Олександр Іванов, Харківські звісті.